У Єрусалимі через теракт загинула 3-місячна дівчинка. Палестинець за кермом автівки врізався у трамвайну зупинку в годину пік. Поліція впевнена, що це була зумисна терористична атака. Також правоохоронці переконані, що зловмисник є членом палестинського руху «Хамас». Через теракт 8 осіб дістали поранення. Двоє потерпілих перебувають у критичному стані. Нападника поранила поліція, після чого він помер. Відомо, що це був 21-річний палестинець зі Східного Єрусалима. Він тричі був ув'язнений за дії, що загрожували безпеці Ізраїлю.